яка в попередньому матчі стала на кращою гравчиною матчу. Доведення від неї у захисті. Ще одна спроба для Прометею. І елегантна скип Чинська-Ненського. Подача від Старостенко. І вона помиляється. Передаючи м'яч Прометею. І шанс на перекой м'яч для збірної. Гейко на завершенні. І Гейко. Рудик допасовує на Мірчеву. Мірчева пробиває вал. Доведення збірної. Поліна Герасимчук. Подача. Рудик допасовує на Дзюбу. Дзюба пробиває. Подача. Рудик допасовує на Дзюбу. Дзюба пробив. І перевалюється м'яч через верхній трос. Все ж таки буде атака від збірної. Макарова. Ну і сьогодні він спостерігає за грою своєї дочки. Макарова на завершенні. І є достатньо непогано. Васильєва є труднощі. Дзюба на завершенні. І полі. М'яч у прийомі Макарова. Рудик допасовує у центр. І на завершенні є підйом, Рудик допасовує на Дзюбу, Поліна здобуває. Знову ж таки є труднощі прийомів Макарової, буде вона на завершенні і блок. Блок. Назад, Тверда допасовує на Гейко, Маргарита пробиває і який ж Тенко. Тверда допасовує на Гейко, що придумає Маргарита, Маргарита. Подача і ейс. Віддати у центр, піднімають посил від Котар. Знову ж таки на Котар і вже з другої. Також трійку. Знову ми бачимо. Але до Степанова подає. Макарова зупиняють. Подає потужно. Шанс на брейковий м'яч. І знову ж таки. Є підйом у захисті від збірниць. Тверда допасова на Гейко. Гейко без блоку. І є підйом у захисті. Ну і шанс для збірної на брейковий м'яч. Макарова. І знову Макарова зупиняє. Макарова на прийомі. Допасування на Гейко. І Гейко на цей раз. М'яч у грі. Синьо-жовті, що придумає тут Олена, скидку вона придумає і Макарова на прийомі, Тверда допасовує на Гейко, і ну і зразу ж, як ж потужно, розпочинає блок був проти неї. Тверда, ейс, ось так. Ну що прийомі, Дзюба буде на завершенні, пробиває і точнісінько. Одна із лідерок синьо-жовтих, хороша подача і ще й ей. Васильєва відмінний прийом, Рудик допасовує на Мірчеву і Мірчева тут. Дальше з боку червоних, Тверда допасовує на Гейко, Маргарита і блок. Рудик, ну і Мірчева буде на завершенні, є пом'якшення, але прийом і як ми бачимо, є скидка від Рудик, але піднімається м'яч у захисті гравчині Прометею. І на волейбол Кравченко, Рудик допасовує на Котар, є підйом у захист. Тут боротьба на сітці. Ще одна атака. І Поліна. Дача. Васильєва. Рудик допасовує на Капланську. І Капланська від неї піднімають і збірниці. Шанс на завершення атаки від Макарової. Але дуже. О. Тверда допасовує на Макарову. Макарова пробиває і вбиває. Блок зустрічає знову ж таки збірної. Відмінно працює цей елемент наразі. Але 12. Кравченко скидує. Ну і досить таки не. Знову ж таки, складний прийом, атака буде від Кравченко, і трапляється у маленькому Парижі, блок ще зустрічає Мірчеву. Як же відповість Дзюба, а Дзюба відповідає. Тут, здається, за ауту взяла цей м'яч Макарова, і в першині є догравання, ну і передача на Гейко, і блок, блок. Кравченко Кам'янського, Дзюба не ризикує, подає планер Гейко, Тверда, і тут нас. Макарова, відмінний прийом, Молчанова допасовує на Герасимчук, і Герасимчук. Це м'яч у грі збірниці. На завершенні буде Макарова, вона пробиває і впевнено грає. Молчанова допасовує на Гейко, Маргарита потужно пробиває. І Рудик скидує. Непогано подає, ну і шанс на брейковий м'яч, але ви подивіться. Подача, ейс, ого. Маргарита, скидка, Кравченко на місці. Молчанова допасовує на... Так, є у нас... Звичайно, що фаворит, це Прометей, але як ж? Мірчева, Рудик допасовує на Старостенко і Крістіна. Молчанова допасовує на Гейко, Гейко, як ж потужно це було. І Мар... Рудик допасовує на Дзюбу, Поліна пробиває в аут. 22. І ейс. Прийом від Макарової, ну і шанс завершити цю партію, тому такий результат. Подача від Капланської. Гейко не впоралась з прийомом. Один заліковий бал.
Рудик. Васильо на прийомі. Рудик допасовує на Дзюбу. Дзюба пробиває і точно. Тверда подає. Рудик допасовує у центр. І я. Макарова. Чи збереже цей м'яч Тверда? Вона зберігає і атака від Кравченко. Це щось неймовірне. І це Рудик. Дзюба на місці. Рудик допасовує на Капланську. І Дар'ю Каплан. Подає в Гайко. Вибитий прийом. Тверда допасовує на Маргариту. Подвійний. Тверда допасовує на Гайко і все. Васильєва на прийомі. Рудик допасовує на Дзюбу. Макарова, Васильєва приймає цей постріл. Тепер вже Дзюба відповідає і помить. Беруться. Є труднощі у прийомі з боку Прометею. Капланська помиляє. Збірниць, складний м'яч буде для Гайко. Вона пробиває. Чеболотову подає в Мірчеву. І м'яч тут на сітці, який реалізовує кат. Подає дев'ятка синьо-жовтих, Васильєва, Рудик, скидка від неї і не піде по команді. Рудик допасовує на Марину Мірчеву, Мірчева, Гайко, Тверда допасовує на Макарову, Дар'я пробиває. Труднощі прийомі Гравченка-Мінського, ну і яка ж буде відповідь від збірної? А відповідь буде ось так. Мірчева, Рудик допасовує центр на Котар і Котар допасовує на Капланську. Капланська пробиває дуже-дуже здорово та потужно. Складнощі у прийомі, і цей м'яч Вероніка Тверда у грі дає Макарова. Тверда допасовує на Кравченку, Валерія стріляє. Прийом, Тверда допасовує на Гайко, і труднощі, але цю атаку реалізовує. З місця, можна сказати, стрибало в цьому моменті Поліна, і хоче цей момент подивитися. Володимир Подкопаєв, мабуть, що на заступ, так, трьохметрової з боку Поліни. Давайте подивимося. Дачі. Рудик допасовує на Капланську, пробиває Капланська і це аут. Банані, знову ж таки, непогано вона подає. Рудик, допасування на Старостенко. Кравченко. І знову труднощі у прийомі, і знову ж. І подивимося, чи воно буде результативним. Непогано. Молчанова допасовує на Гайко, Гайко ризикує і це. Вибитий прийом у Прометей і не добіжить до цього м'яча. І подає досить непогано. Рудик допасовує на Дзюбу. Дзюба помиляється. Підміна доведення. Тверда допасовує на Макарову пайп. І Макарова Ченко пробиває. Є захист. Рудик. Скидка від неї. І ми бачимо, що дуже елегантно. Знову ж таки, м'яч то до однієї, то до іншої команди. Кого Кравченко пробиває? Є підйом у захисті від Дзюби. Ну і на завершення Мірчева і саме Марина Молчанова допасовує на Жилінську і Мірчева вибитий прийом. Молчанова допасовує на Гайко, Маргарита пробиває і ні. Прийом, Рудик допасовує на Капланську, Капланська і скидка від неї, контролює цей момент Кравченко. Допасування на Макарову, Дар'я реалізовує. 10. Олена Рудик. Під 15-м номером на ваших екранах. Йом, тут Молчанова, все ж таки. Мінська скидка, контролює цей момент Васильєва. Завершені Капланська і з концентрацією, як у них це було у другому, на третьому сеті. Вам дуже і дуже подобається. Наразі спостерігати за розвитком. Молчанова допасовує на Жилінську, піднімається м'яч Гравчині Прометею і блок. Макарова, прийоми і на сітці грає. Подає в Капланську. Рудик допасовує на Кота. Рудик допасовує на Поліну. І блок її зустрічає. Шанс на брейк, який Карву. Труднощі на прийомі. І ну і ще один шанс для Прометея на атаку. Пробиває. Ну і шанс на брейковий м'яч для Кам'янського. І потужно стріляє. Червоні. І все ж таки все.